Представтеся, будь ласка. Представтеся. Я Силантьєва Валентина Васильівна, проживаю Грецька 4, 76 квартира, з 52-го року народження. Що тут сталося кілька днів на цьому місці? Кілька днів, це повторяється по ще тиждень, тому що сьогодні субота. В суботу на неділю, около десь часу ночі, я десь приблизно лягла, це було десь, наверное, минут 15-22-ї. Ми полягали, кінчився якийсь бокс Кличка, полягали, позакривали, і я потім почула такий... Не удар, а такий просто хлопок, як то лампу запалюючи, що таке все. І я кажу до хлопців своїх, що хлопці, що таке, ви там на кухні позакривали все, як може бути, чи що там, бо я чув, а вони, що це таке? А ми самі не знаємо, що таке. І я тако відкрила очі, дивлюся з вікна, так, не з вікна, чи з вікна. На оцьому місці? Так, таке полум'я таке велике. Полум'я таке велике, що я ще його такого не бачила. Я вскакую з кроваті до вікна, як я побачу, що горить машина, бо я ж не знала, що. А чия машина горить? Ну, я відки знаю. А хороша машина? Я відки знаю. І я кричу, пожар, хлопці, пожар, пожар, горимо, горимо. Хлопці мої повскакували, по два сина повскали, дивляться, весенько вдягаються туди-сюди. І я тут розтиралася, визиваю пожарну. Кажу, як пожарну визивати? Вони мені кажуть, 101, я беру через шістерку, а це шістерку не треба. Ось, коротше, я визвав. А виявляється, що це начальника виконавчої служби? Оказується, що це машина, так. Я не знаю, я вже машина, одного міліціонера, другого міліціонера. Яка різниця, чия машина? Ну, горить машина. Яка різниця? Чи то врача? І добре горить, що? А там машина, а ззаді машини. Ви що? Ну, я тут підняла тривогу, люди повиходили. Зрадом скоро приїхала, через 20 минут. Десь так, приблизно, я точно не знаю. Але як я позвонила пожарну, кажу, що пожарка, Грецька 4, ми горимо. Я ж не кажу, що машина, чи що, ну, була, да, Грецька да. 4, бо у нас дуже був один пожар, був, другий не був. Це ось, а вона ще там дежурна спала. Саша, мала, от боєць Айдару, тобі не жалко? Така хороша машина згоріла. Це традиція в місті Бойлів. Традиція. Традиція. Це історія, звісно. Це традиція. Мені теж побили машину. Зробили, підпалювали. Ага. Ну, я вважаю, що це клаправка. Чимось комусь не води, начальник виконавчої служби. Саша, ну, а це от я тебе хочу спитати. Ну, може, там хоч руль цілий лишився, може, щось там живе лишилося? Якщо чи... люди розказують, що такі полум'я, і так нас такі арах зволів, я вважаю, що це... Просто металолом. Диверсія. Тобто, ну, брухт. Ну, не машина ще, а зворів, як так, ніби капот передня, да, Вась? Ні, до половини все. До половини все, бо я не виходила, не бачила. Тобто, відновленню не підлягає? Я не бачила, не знаю, що всього. Василь Володимирович. А ну, ви, а це ваш гараж оце, да? Так. От. То ви кажете, що відновленню не підлягає, да? Що? Ця машина, яка згоріла. Не знаю, забрав одну, другу. Але цікаво, що ваш там Запорожець стоїть у гаражі, і він спався живий був. Ні, ну тут не було ж такого плану, він же забрав. Ага. Ага. От бачите, гараж щасливий, бо спас Запорожця дядькові. От. А під гаражом стояла от начальника виконавчої служби машина і ще згоріла. От таке буває, така судьба. Ну, я не знаю, він приїхав, казав, вроді би, сум 7 вечора з роботи.